Адже, щоб гарно захищати, потрібно знати техніки зловмисників, потрібно вміти нападати. І в червоній команді зараз моделюється атака на веб-сайт, адже багато, більшість фактично веб-сайтів в інтернеті є вразливими. В даному випадку у сайту є вразливий плагін. Задача червоної команди його знайти і проекспортувати. Тобто завантажити на веб-сайт шкідливий програмний код через цей вразливий плагін і отримати доступ до всіх файлів цього веб-сайту. Коли цей доступ отримано, ми можемо фактично змінювати контент цього веб-сайту, як ми хочемо. З понеділка у нас стартують масштабні кібернавчання за участі СБУ і кіберполіції за підтримки наших міжнародних партнерів. До кінця року вже розписаний графік. Тобто ми в нашому кіберцентрі тренінговому можемо навчати і власних фахівців, і здійснювати міжнародний обмін досвідом, навчати фахівців органів безпеки і оборони, міністерств, відомств, працівників об'єктів критичної інформаційної інфраструктури.